Щороку в Україні в четверту суботу листопада українці та весь світ згадує за жертв Голодомору 1932-33 років. Цілеспрямований геноцид сталінської тоталітарної машини для знищення української нації. Історики кажуть, методи, які були застосовані по відношенню до українців, навіть не застосовувалися в нацистській Німеччині. Більшовики залишили українського селянина без харчів, тим самим спричинивши голодну смерть мільйонів як дорослих, так і дітей. І навіть сьогодні точна цифра жертв Голодомору 1932-1933 років невідома. Все-таки вони коливаються на сьогоднішній день. Більше вже є акцент сунутий. Якщо колись вважалося приблизно в 3-3,5 мільйонів, то сьогодні більше акцент сунутий до 5-5,5, 7 і навіть до 10 та 10,5 мільйонів. Зокрема, от у цьому виданні якраз йдеться про те, що ми говоримо не про конкретні лише жертви, що були жертвами, скажімо, Голодомору 32-33, але також і ті, що імпліцентно повели за собою. Тобто йдеться про такий сукупний показник жертв. В радянський період страшний злочин проти українців замовчувався аж до 1987 року. Світ та більшість самих українців майже нічого не знали сталінські репресії по відношенню до української нації у 1932-1933 роках. Як розповідають історики, вперше на весь світ про Голодомор в Україні заговорили далеко за її межами. В Сполучених Штатах Америки вже в 1984 році було започатковано роботу в Сенаті спеціальної комісії, координатором якої був відомий парламентар Джеймс Мейс, комісії якраз по вивченню і дослідженню Голодомору 32-33 року в радянській Україні. В результаті цієї комісії було прийнято спеціальні рішення і спеціальні дослідження почалися, і саме, скажімо, не випадково, саме серед американських істориків з'являються перші серйозні дослідження по вивченню цього злочину проти людяності. Відкрито говорити про Голодомор українці змогли тільки із здобуття незалежності. З цього часу ця трагічна подія не тільки досліджується та обговорюється серед істориків, але й набирає політичного характеру. Зокрема, у 2000-х роках Україна просить світ визнати Голодомор актом геноциду проти українського народу. Зі свого боку, указом президента від 26 листопада 1998 року остання субота листопада оголошується Днем пам'яті жертв Голодомору. А вже в 2007 році відбулись зміни, які додали до цієї назви слова та політичних репресій. З цього часу в кожному населеному пункті, збираючись біля меморіальних пам'ятників та площ, люди згадують про невинних українців, які померли внаслідок Голодомору. Незважаючи на те, що закарпатці щороку відзначають День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років, в обласному центрі Закарпаття й досі немає пам'ятника жертвам Голодомору. Зазвичай ужгородці збираються на центральних площах, церквах, аби пом'янути душі невинно вбитих. Багато хто запалює свічку пам'яті у себе в домівці. Відзначити День пам'яті жертв Голодомору, поставити свічечку. Намагаємось святкувати кожен рік. В основному це запалюємо свічку вечором і кладемо на підвіконник. Я рахую, що це треба пам'ятати таку подію. Це велика трагедія не тільки для нас, а всього нашого народу, тому що Голодомор – це стільки людей погибло. Задушили, вмирали, з голоду вмирали, не було ні їсти, нічого, взагалі біда була. І тільки цього року дискусія навколо спорудження пам'ятника жертвам Голодомору в Ужгороді перейшла від слів до реальних дій. Майбутній пам'ятник буде споруджений на набережні Незалежності. Сьогодні Голодомор 1932-33 років офіційно визнаний як акт геноциду проти українців урядами 24 країн Європи, Північної та Південної Америки.